Серія з 4 поразок позаду. Головний тренер баскетбольного клубу «Хімік» Віталій Степанівський усе ж таки зумів підібрати потрібні слова для колективу, після чого гравці южненської команди зібралися та здобули потрібний результат. Безумовно, на руку «Хімікам» було й те, що віце-чемпіон України БК «Запоріжжя» напередодні провів непросту зустріч проти Одеси, здолавши суперника лише в овертаймі. На першу половину господарям вистачило ще сил. Після двох чвертей запоріжці вели з різницею у 4 очки. Перелом у грі настав, коли гості відіграли 6-очкове відставання та покращили відсоток влучень. Після тривалого затишшя з кращого боку проявили себе лідери команд Діон Едвін та Крістіан Джонс – 16 та 15 очок відповідно. Розігрівся і Ділоне Спенсер – 26 очок, у тому числі 3 точні влучення із-за дуги. Найкращим українським гравцем в складі «Хіміка» став Олександр Ковляк – 10 очок та 4 результативні передачі. «Хімік» спокійно відіграв кінцівку і довів матч до довгоочікуваної перемоги – 87-79. Тепер настав час перемагати і на домашньому майданчику. Грали предыдущие игры с лидерами чемпионата, Прометей, да, Будивельник дома, Киевбаскет. К сожалению, не удалось в этих играх одержать победы и вошли немного в, скажем так, в нервозу какую-то, да, и сегодня очень важная победа для нас с точки зрения и турнирной таблицы, с точки зрения Запорожье с нами имело одинаковое количество побед, и очень важно это было с точки зрения психологии, что ребята сейчас, как сказал Дион, чтобы мы вышли на путь побед, который ждет нас впереди. Поэтому поздравляю всех, кто за нас искренне болеет, переживает.